Вогонь, що вирує на останньому поверсі багатоповерхівки. Таку картину спостерігали сьогодні вранці водії, що рухалися по набережні Перемоги у Дніпрі. До служби порятунку повідомлення надійшло о 5:00, розповіли в ДСНС. На місце одразу відправили чергових вогнеборців. Потрапивши до квартири, вони почали приборкувати полум'я та шукати людей. Займання загасили десь за 40 хвилин. На щастя, минулося без загиблих та травмованих. Але вогонь знищив домашні речі та пошкодив пластикові вікна, балконні і вхідні двері. До місця події було направлено 2 відділення на автоцистерні та 2 автодрабини. Прибувши до місця події, було встановлено, що горить квартира на 12-му поверсі 12-поверхового житлового будинку. Площа пожежі становила 18 метрів квадратних.